Ось такий кількакілометровий затор утворився на трасі Мукачево-Рогатин. Причина зупинки водіїв – всеукраїнська акція проти підвищення цін на пальне. Активісти зібрались в центрі сільця Рівне о 9, як і було проанонсовано. До акції приєднались навіть ті, у кого були невідкладні справи. Один з таких – пан Михайло. Чоловік їхав з Мукачева до Рахова, щоб зустріти дружину. Однак, каже, готовий стояти не лише годину, а навіть дві, тільки б був результат. Я відклав справи, дружину мав зустріти з поїзда, спішив в Рахів, не встиг, і все нормально. Я ставлюся до того тільки позитивно, тому що ціни пішли дуже вверх. І для середньопересічного громадянина це, звичайно, воно б'є по кишені зовсім. І не тільки диспаливо, не тільки бензин, а на всю остальну продукцію. Тому ця акція, я думаю, вона має право на життя, і дуже добре, що вона є. Можливо, влада нас почує. Решта водіїв теж не нарікають. Кажуть, ціни на пальне зараз просто захмарні, тож принаймні у такий спосіб вирішили привернути увагу влади до цієї проблеми. Є калькуляція на той вид, відомий від продукції, що в неї закладено. А ми на сьогодні нічого не знаємо. Ставлять ціни на розцінника, співають міняти на заправках. Автомобілісти кажуть, нові ціни на пальне потягнуть за собою підвищення цін на послуги та товари, а тому сидіти, склавши руки, вже не можуть. Паливо несе змін ціни на хліб, на продукти, на медикаменти. Я протестую проти того, що підняття цін на паливо тягне за собою економічний аспект різних ціноутворень, які є безпосереднім яким я являюся безпосереднім споживачем. Я отримую єлі-єлі на виживання. І сьогодні мені треба їздити на автомобілю, на отримувати у лікарні різні процедури. Того, що вже вік такий, я не можу себе навіть забезпечити тим необхідним паливом, поїхати два рази у район, купити ліки, купити продукти харчування. Вже є якась межа. Якщо ми йдемо в Європу, то помимо того, що піднімають ціни на все, повністю на все, то нехай і зарплату піднімають на соответственно до Європи. За словами активістів, це була лише попереджувальна акція. Якщо ситуація не зміниться, готові діяти рішуче і виходити вже на більш масштабні протести. Тим часом, за словами експерта ринку нафти Леоніда Косянчука, нинішні ціни на бензин зовсім не межа. Дороге автопаливо б'є по собівартості практично усіх товарів та послуг. КНЕЗВА винуватить свою рекордного подорожчання бензину і дизельного палива – нафту.